Через карантин зустрічі міського голови з представниками громади проходять з дотриманням усіх карантинних вимог. Своє цьогорічне спілкування у рамках проєкту «Мільйон для ініціативної громади» Олександр Беркалов розпочав із низки зустрічей із головами ОСББ. Это те люди, которые, как и администрация города, погружены в решение коммунальных проблем, в поисках рационального использования финансового ресурса, который у них аккумулируется на домах. И, соответственно, с ними очень приятно общаться, потому что мы находимся на одной волне. На початку чергової зустрічі мер міста запевнив присутніх, що не дивлячись на позапланові витрати на протидію поширення коронавірусу, усі традиційні програми, які діяли у місті, не згортаються. Кошти на них в бюджеті передбачені. Традиційно у нас з вами були урни, лавочки, дитячі елементи, тротуарна плітка. Урни вже не актуальні. Лавочки остаются актуальными, и мы понимаем, что и следующий год мы будем продолжать. Мы приняли решение, и второй год подряд мы не делаем лавочки без спинок. Тендер 759, мы тендер уже объявили на самые всегда востребованные стройматериалы. Это шифер, это рубероид. Тож вже незабаром голови ОСББ, як і керуючі компанії, зможуть отримати всі заплановані на потреби їх будинків будівельні матеріали. Торкнувся міський голова і теми об'єднання громад, зазначивши, що децентралізація дає додатковий імпульс та перспективи для розвитку. В Мирноградскую предусматривается Мирноград с населенным пунктом Ровно, в который входит с сельским советом. И, соответственно, тот финансовый ресурс, который имеют предприятия, находящиеся и зарегистрированные на этой территории, он будет уже в общей громаде. Нагадав також Олександр Леонідович і про ті проекти, які вже реалізуються у місті. В беседі з руководством області була отримана інформація про те, що працює програма по ремонту амбулаторії. І ми дуже хочемо, щоб Мирноград попав в цю програму. Для цього потрібно мати проєкт. И побыстрее попытаться в тот ресурс, который предусмотрен в области, чтобы он попал и для Мирнограда. Ще один проект, який планується втілити у життя, це створення реанімаційного відділення центральної міської лікарні. За проектом передбачається 8 мільйонів гривень на ремонт приміщення та ще 11 на придбання необхідного медичного обладнання. Нагадав мер і про інвестпроекти, які вже частково реалізовані. Ремонт гуртожитку у мікрорайоні Молодіжний та адміністративну будівлю, де на першому поверсі зараз працює амбулаторія, а на другому, на третьому розташована низка служб. Предусматривається, що це буде фронт-офіс. Тобто люди будуть приходити, здавати всі документи, там будуть адміністратори, які вже будуть виконувати роль кур'єра. Незабаром повинні відновитись ремонтні роботи і у колишньому гуртожитку у мікрорайоні Західний. Квартири в ньому отримують переселенці та представники пільгових категорій. Також у найближчих планах міської влади повна реконструкція 5-ї школи та дитячого садка номер 9, капітальний ремонт 8-го дитсадка та подальша модернізація музичної школи. На потребу останнього передбачається виділити 14 мільйонів гривень. Львівна доля цієї суми не на будівельні роботи, а на обновление материально-технической базы отдела культуры. То есть это музыкальные инструменты, это новые все рояли, то, что писалось по заявке культуры, что они сами себе включали в проект. Шукає влада інвестиції і для реалізації ще низки комплексних проєктів, зокрема реконструкцію 8-ї школи та вулиці Соборна, на які необхідні десятки мільйонів гривень. Голови ОСББ на зустрічі запитували про плани міської влади на найближчі місяці, благоустрій територій, висадку нових зелених насаджень тощо. Дуже хочеться почаще зустрічатися з нашим мером. Чому? Тому що дуже цікаво узнаємо, дуже цікаво спілкування з усіма председателями. Ну, ви розумієте, його плани, вони нас вдохновляють. Ми знаємо, що робить город, як Олександр Леонідович розказав, що розуміємо, що робота ведеться, звісно, дуже плодотворна і полезна.
Олександр Беркалов запевнив, що зустрічі з головами ОСББ в жодному разі не замінять традиційні зустрічі із городянами у рамках проєкту «Мільйон для ініціативної громади». Як тільки карантинні обмеження знімуть, вони обов'язково поновляться.